Отже, «Спадок Януковича» – це програма, яка щопонеділка, буквально півгодинки, ми говоримо про те, що нам залишив Віктор Янукович. Йдеться про людей, фірми, гроші, банки, підприємства, нерухомість. Ми намагаємося не забувати про це, тому що війна закінчиться, а нам всім далі жити в цій країні, і, можливо, гроші цих злочинців, які зараз розшукуються переважно, допоможуть відбудувати Україну. Зрештою, вони їх переважно отримали незаконним шляхом. Хочу представити свою гостю, це Сівгіль Мусаєва. Дуже доброго дякую, що прийшла сьогодні в студію. Сівгіль – журналістка-розслідувачка, яка працювала в журналі Forbes, зараз має власний проєкт Hubs, продовжує стежити за корупціонерами від минулої влади і від нинішньої влади, я впевнена. Маємо з Сівгіль свій спільний інтерес, це Сергій Курченко, молодий підприємець. Сівгіль, як фінансово відомий журналіст, економічний, багато стежила за ним і колись знайшла в його офісі. Документи, які були пропущені через шредер, власне, навіть не в офісі, а на паркінгу офісу ТРЦ «Арена». Це було 24 лютого, тобто через два дні після того, як Янукович втік з країни, з офісу групи компанії «Вітек» вивозилися усі документи, звільнялися усі працівники, і ми, власне, стали свідками цього всього. І я на той час була із волонтерами Майдану, і ми намагалися увійти в офіс, на жаль, нам не дозволили, але на паркінгу ми знайшли 40 мішків цих документів, які були пропущені через шредер. Там було багато цікавого, і по деяких документах я відписалася, а зараз ці документи відновлює проект «Канцелярська сотня», яким керує Денис Бігус, теж наш колега-розслідувач. Так, ми минулого тижня з ним говорили про документи. От минулого тижня мені вдалося побувати в офісі Курченка, який уже не працює дуже давно, але тим не менше навіть керівництво «Арени» не хотіло спочатку, а потім таки поводило нас. Готується сюжет, да, Сергію, там має бути відео. Готовий вже. Зараз буквально пару хвилин ми подивимося і продовжимо з Сівгіль розмову про Сергія Курченка. Там. Я так. Він готовий в тому сенсі, що він готовий, лежить в папці тобто сюжету, зараз ми його готуємо до ефіру. А, вже можемо. Так, можемо показувати. Давайте подивимося.
ще писався, а потім ти там. Теж як такий кабінет. Ось керівників. Отже, так зараз виглядає офіс Сергія Курченка багато місяців тому. Його компанія «Сіпек» з'їхала звідти. Ми спілкувалися з адміністрацією «Арени Сіті», де розташовувалося приблизно 20 приміщень корпорації Курченка. І вони кажуть, що ніхто зараз не хоче винаймати ці приміщення, чи вони знають про Сергія Курченка, чи дуже дорого, я не знаю. Хочеться, Вігіль, трошки поговорити власне про те, що зараз з Курченком. Ми знаємо, що ти маєш дуже багато інформації. Якщо можеш нам щось новеньке розказати, він у Москві. Ну, за останніми даними, да, які там мені розповідали мої джерела, то він дійсно зараз мешкає в Москві, навіть називали місце Срібний Бір, це такий, як за Підмосков'я, якщо можна сказати, елітний житловий район, як, але не, на останню інформацію, що він все ж таки звідти поїхав, куди саме, не знаю. І декілька тижнів тому розповсюджувала інформацію стосовно того, що можливо, що Курченко приїде до Казахстану, оскільки російські правоохоронні органи хочуть дуже багато грошей для того, щоб він і далі залишався, як і інші урядовці нашої країни, колишні, у Москві. Тобто вони хочуть там якийсь великий відсоток від тих грошей, які вони отримали, які вони вивезли з країни, за те, щоб він просто і надалі там знаходився. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, не можу сказати. Ну, розповідали, що він доволі там активний спосіб життя веде, що він є, скажімо так, клієнтом усіх нічних клубів якихось відомих у Москві, що він намагається робити якийсь бізнес у Криму. І навіть потрапляла до мережі інформація про активи, які цікавлять Курченка. Це не тільки автозаправочні станції якихось мереж, це і промислові підприємства, це феодосійська нафтопровалка, це актив, який, до речі, був цікавий Курченко ще, коли усе було добре, скажімо так, в нього особисто. Тобто це був такий пункт контрабандного палива, через який потрапляв великий обсяг палива саме в Україну. Тобто він, звичайно, в цьому зацікавлений, оскільки Крим був анексований, це підприємство зараз фактично ридернула кримська влада, то в нього є великі можливості це підприємство отримати за невеликі гроші. Так як ми говоримо тут про спадок Януковича в основному, ми знаємо, що Курченко дружив з Клименком, дружив з Пшонками. Чи ти вивчала досить довго його діяльність від самого початку, фактично, та від Харкова? Чи є у тебе якісь, ну, тобто якісь речі, які доводять, що він був власне сімейним бізнесменом, сімейною людиною? Що, ну, от наштовхує тебе на це, що Янукович йому допомагав умовно? Ну, найцікавіше, напевно, те, що всі журналісти, які досліджували, вони все ж таки не знайшли там тіня Цагамри, тобто така справа, але намагалися це зробити і через зв'язок із компаніями Кліменка, Арбузова, тобто це були такі люди, які, ну, як батьки власне цієї імперії, якщо можна так сказати, які керували всією цією схемою. Але там особисто Януковича, звичайно, там у власниках ніяких юридичних осіб не було, тому що усі компанії належали фіктивним директорам, одного з яких я побачила навіть у транспортній прокуратурі, коли прийшла туди просто спілкуватися зі слідчими. І вони там кажуть, оце і директор фіктивної компанії Курченка. Я кажу, о, ви мені дасте інтерв'ю, розкажете, так, а що власне з тим з директором? Він каже, та нічого, він тут сидить, ми йому навіть піцу купуємо, тому що в нього немає грошей навіть для того, щоб купити піцу собі. Тобто це єдина фактично наразі заарештована людина? Я не знаю навіть зараз, який в нього статус, тому що слідчі мені казали, а що з тієї людини візьмеш, якщо вона просто ставила свій підпис і свою печатку на усіх документах цієї групи.
ну, навіть не групи, а кампанії. Це була кампанія ГЕС Україна 2020. Наскільки я пам'ятаю, це людина, ну не буду називати її прізвище. Хоча чому? Аркадій Кашкін, власне, да. Це людина, яка була затримана разом із Денисом Бугаєм, здається, у квітні. Тобто це було такі, як на той час писали СБУ, два головні свідки, а потім особи у цій всій імперії. Це, звичайно, мені особисто було смішно, тому що я знала цей список людей, там 10 осіб, і у яких були юристи, у яких були просто топ-менеджери, які можуть бути причетні, а чомусь заарештували якогось фіктивного директора і заарештували Дениса Богоя, якого потім, власне, відпустили. Чи не було у тебе такого враження, от була така думка, я її зустрічала, я навіть теж схилялася, що все-таки Курченку весь цей час допомагав не Янукович, а Москва. Тобто за ним фактично стояли російські бізнесмени, які сказали Януковичу не заважати йому робити тут такі приголомшливі речі і добиватися такого успіху. Це цікава версія, і в останній час я її теж чую. Мені цікаво, яким чином все це могло відбуватися, як він познайомився, власне. Але те, що я бачила, власне, минулого року у Москві, в нього офіс на той час знаходився десь у 5 хвилинах від Красної площі. Тобто це був престижний район Волхонка, і в нього був там шикарний офіс, і в нього там працювали менеджери російської компанії, тобто в нього було дуже багато російських топ-менеджерів, які... Ну, на мій погляд, можна було б так побачити, що, напевно, їх якимось чином туди залучали. Але там сказати, що ця схема, звичайно, працювала лише завдяки російському патронату, і ніхто цього не отримував з сім'ї, звичайно, не можна, тому що є свідчення там того, що, ну, дійсно... Ну, наприклад, там, як можна довести, що Курченко все ж таки мав відношення і протекторат колишньої влади, причому великий, це кредит Укрексімбанку, який вони отримали на придбання українського медіахолдингу. Тобто це 150 мільйонів доларів, які були виділені на купівлю цього медіахолдингу. Скажіть, будь ласка, якому ще бізнесмену в нашій країні давав державний банк такі гроші на купівлю українського якогось медіахолдингу? Та, до речі, в цьому буде про цей Укрексімбанк, про те, що Укрексімбанк зараз судиться з Генеральною прокуратурою, трошки пізніше у нас буде синхрон ще Віталій Єрема, Генерального прокурора, він про це казав, відповідаючи на питання про Курченка. Сам Курченко давав інтерв'ю Независимій газеті, там десь у місяць тому чи більше, він казав про те, що у нього все в Україні все в Україні працює, все у нього прекрасно, і час від часу з'являються якісь повідомлення в медіа, що він, або принаймні через свої структури, намагається хочу повернутися в Україну. Як ти це оцінюєш? Я впевнена, що ти стежиш за кожним таким повідомленням. Ну, остання інформація, яка в мене теж була, станом на 2 тижні я спілкувалася зі слідчими, які зараз працюють над цими справами, да, і вони сказали, що якимось дивним чином ці справи почали гальмуватися прокуратурою, і Генеральною прокуратурою. І я одразу побачила ще якісь цікаві банери на ресурсах, які зараз підконтрольні Курченка, що у прокуратури немає нічого на Курченка, Тобто такий був посил усіх цих банерів та інформаційних повідомлень, які з'являлися там на цьому ж кореспонденті, не знаю, на Форбсі чи ні, але я бачила, власне, на власні очі цей банер на кореспонденті. І вони розповідали мені, що все це робиться під патронатом колишнього заступника Генерального прокурора Молицького. Ця людина, я прізвище це чую не вперше, оскільки я розслідувала цю тему, і прізвище Молицького лунало ще наприкінці 2012 року, коли ще при Курченку ніхто нічого не чув, і мені сказали, що, власне, там батьком цієї схеми на початку, да, тобто коли там яка була історія, спочатку ці компанії були зареєстровані у Харкові, потім якимось чином у них виникли якісь проблеми з Генеральною прокуратурою, ні, з прокуратурою Харківської області, і потім вони всі зареєструвалися у Криму. І на той час Молицький саме працював у Криму і каже, що нібито Курченко став під протекторат цієї людини. І він довгий час там йому допомагав у якихось вирішенні питання. Нібито Молицький через якихось там нинішніх заступників, керівників Генеральної прокуратури лобіює інтереси цієї групи і намагається зробити все можливе, щоб справи не було. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи Курченко розглядає можливість сюди повернутися взагалі? Ну, на твою думку.
Ну, я не знаю, що може трапитися, щоб він сюди повернувся. Хоча все можливо в нашому житті, мені здається, але там якісь спроби залишити усі активи і далі заробляти гроші, він, звичайно, робить. Усі розповідали про цю депутатську групу, яку, звичайно, там навіть, якщо я не помиляюсь, на Березовця подають до суду, оскільки він розказав, що це є група Курченка, але ця група нібито лобіює інтереси Курченка в Україні. Яким чином, я зараз не знаю, не можу сказати. Але там те, що ці групування депутатські, да, там депутатська група не просто так виникла, ну, це, звичайно, усім зрозуміло. А скажи, чи є якісь ознаки, от реальні ознаки, крім чуток, що є, хоч якийсь бізнес Курченка досі працює в Україні? От те, що ти побачила і була впевнена. Який бізнес Курченка працює? Ну, знову ж таки, я не знаю, як зараз, але десь 2 місяці тому, коли я спілкувалася зі слідчими, власне, один із фіктивних директорів казав, що нібито навіть у Харкові працюють досить компанії, оскільки там Курченка звинуватували у конвертації, в роботі конвертаційного центру, нібито там усе працювало, і він казав, ви не хочете там слідчим, власне, при мені, що там усе працює, я сьогодні туди дзвонив, і там, власне, так усе відбувається. Усе майно там, ну, якщо казати про бізнес, то український медіахолдинг, як відомо, і далі працює, і все нормально, і далі належать ці активи усі Курченка, усі медіа. Одеський нафтопереробний завод, він зараз в якомусь такому незрозумілому юридичному стані, так, юридичному сенсі, так. Щодо там Брок Бізнесбанку, то там теж складна ситуація, тобто він не має ручагів якихось доступу до цього. Херсонська нафтопереробка, я не знаю, чи працює вона зараз чи ні, тому що Курченка її теж купував. І навіть була така ідея, як у мене просто так виникало, що можливо, не знаю, чи відомо чи ні, глядачам, що компанія Курченка дуже багато грошей досі винні НАК «Нафтогазу» за нафтопродукти, які вони купляли. І там було декілька судів минулого року з сімферопольської компанії, також з цими ефективними директорами. Вони не могли все це повернути, ці гроші. Там було декілька позовів різних, різних судів, і навіть у Києві в апеляційному суді цей позов розглядався. Але там керівник НАК «Нафтогазу» мені так прозоро натякнув, що, на жаль, ми не зможемо ці гроші отримати з кого? Там, з фіктивного директора, який там навіть не знає, чи кому він давав підписи, кому він віддавав свій паспорт, ну, звичайно, ні, не отримаємо. І тому, можливо, там частину грошей можна повернути шляхом, ну, наприклад, реалізації тих нафтопродуктів, які були зарештовані, чи реалізацію тих активів, які зараз досі належать, і які були б там придбані за рахунок, знову ж таки, грошей, які поцупили в державу. Наскільки там це можливо, ну, це вже інша справа. Є, до речі, у мене відео, давай, я знаю, що Генеральна прокуратура проводила всі ці справи, та? І ти ходила, спілкувалася з слідчими, я ходила, Денис Бігус ходив, всі журналісти. Тобто ми знаємо, що вони багато інформації зібрали, але наразі ми не бачимо нічого. Та? Більше того, Микола Голомша, який керував, власне, ну я знаю, що на нього сходилися всі справи Курченка, я йому приносила якісь документи, які ми мали, як журналісти, якими ділилися, але його усунули від роботи. Тобто його скоротили, коли Ярема прийшов і став Генеральним прокурором. Він скоротив Голомшою. Десь місяць я домовлялася про інтерв'ю з Голомшою у будь-якому статусі, бо я знала, що він людина, яка багато чого знає, і він зрештою відмовився, сказав, що не готовий говорити. На жаль, хочу, щоб зараз показали коментар Віталія Єреми. Нещодавно я була на прес-конференції, на його на брифінгу, і якраз поставили йому кілька питань щодо Курченка, бо все-таки офіційні коментарі нам потрібні. Давайте подивимося, що відповів Єрема щодо справ Курченка. Така фірма Курченка продовжує працювати, бо він стверджує, що все працює і нічого не припинено. Нічого не працює. Ну, може, якісь речі, про які ми не знаємо, вони ще працюють, але проводиться відповідне документування. І я просто не готовий. Останній банк, на якому Курченка, де ми затримали 14 мільйонів гривень, які знімалися для фінансування сепаратистів,
Я не готовий назвати назву цього банку, але ми давали інформацію в засобах масової інформації про це якраз кримінальне провадження, до якого він причетний. Так що кримінальне провадження відносно цієї особи зараз здійснюється. Коли чекати перших результатів, щоб уже оприлюднити? Які результати вас цікавлять? Затримання людей, які допомагали йому це робити в Україні. Він один це робив. Більше тисяч. Я вам хочу сказати, що ми затримаємо тоді, коли Російська Федерація дасть нам можливість екстрадувати тих людей, які сьогодні розікрали державний бюджет. Доти-доки вони знаходяться на території Російської Федерації. Слава Богу, чи на жаль, наші спецслужби не можуть проводити операції, такі як росіяни проводили в нас, затримували російських активістів і таємно вивозили в 12-13 роках, таємно вивозили на територію Російської Федерації. Тому ми діємо в рамках чинного законодавства, направляємо відповідні запити до Російської Федерації, але відповідей, на жаль, немає. В тому числі я пишу листи по нашій Савченко до генерального прокурора Чайки, генерального прокурора Російської Федерації. Але відповідей абсолютно ніяких не надходить. Тобто вони з нами не бажають спілкуватися. Сподіваюся, що з часом ця проблема буде усунута і в нас буде нормальна співпраця. Ми всіх повернемо до України і буде притягуватися до кримінального відповідальності. Повернення його грошей, активів відбувається в держбюджет чи арештовується? Ну, це ще одна проблема. Якщо сьогодні ми знаходимо ці кошти на рахунках українських банків, то питання вирішується. Зокрема, Державний експортний і імпортний банк, на рахунках якого ми заарештували 50 мільйонів доларів, як застава за кредит Курченка, близько 100 мільйонів доларів, які він взяв. І ми сьогодні заарештували ці 50 мільйонів доларів, хоча на нас, до речі, це теж нонсенс, банк подає в суд за те, щоб зняти цей арешт. Це ще питання ми вирішуємо на території. Падок Януковича на громадському онлайн. Ми говоримо про те, що по собі лишив Янукович і колишній режим. Це якби такий загальний образ Януковича. Говорю сьогодні з Сівгіль Мусаєвою. Говоримо про Сергія Курченка, мільярдера, молодого, юного бізнесмена, який за пару років став одним з найключовіших. Можливо, ти можеш оцінити статки, бо я розумію, частину він бізнесу вже легалізував, а частина, велика частина була в тіні. Можливо, є якісь оцінки, скільки 28, здається, річний, да? 28, так, річний. Ну, була оцінка журналу «Кореспондент», яка, якщо не помиляюсь, 2,4 вони давали йому. Це таких, скажімо так, офіційних та легалізованих активів. Звичайно, коли ми там бачили у Форбсі він ніяк не міг потрапити до рейтингу, оскільки ви б не пройшов би просто там усі ці активи, не пройшли би на прозорість придбання, і зрозуміла була там річ, що ну там Форбс навіть із великою там, скажімо, підозрою ставився до Дмитра Фірташа у цих рейтингах мільярдерів. Ну тобто він, власне, у всіх рейтингах українських видань був мільярдером, а Форбс його завжди там десь у мільйонера. Там другий десяток. Так само і з Курченка, тобто його взагалі не рахували. А щодо статків, ну, складно тут сказати, так? Тому що ну, там оцінювали по-різному. Оцінювали втрати бюджету, так, від діяльності цієї групи компаній СІПЕК у там 10 мільярдів. І, власне, там Курченка на початку там 2013 року, коли він почав легалізовуватися дуже активно після придбання футбольного клубу «Металіст», навіть була якась така цифра, яка лунала у нього, ну, лунала, а була прописана у Вікіпедії, яка заповнювалася його піарниками. Там теж вказувалася цифра 10 мільярдів. Скільки? Ну, дуже складно оцінити. Ну, 10 мільярдів щорічно – це ті гроші, які могли, власне, бути у бюджеті, так, від діяльності тієї групи компаній, там, і фіктивний експорт, контрабанда палива, і ти сама писала про компанію «Ельбрус», яка займалася фактично
Фактично, от в середу буде слідство інфо ввечері. Ми знайшли, як між собою була поєднана компанія «Ельбрус» і мережа конвертаційних центрів. І от в середу будемо показувати про це, хоч Курченка вже нема, але спадок Курченка все ще існує. І от всі ці речі, я сподіваюся, не тільки ми досліджуємо. Є якісь шанси ці мільярди повернути в Україну? Чи ти думаєш, що вони є? Таке питання риторичне. Ти знаєш, я була в Лондоні на тій конференції з повернення активів, і я бачила велику зацікавленість там іноземних партнерів, тобто вони дійсно хотіли допомогти, вони так активно спілкувалися із нами, розповідали, що є, дійсно це можна робити, ми будемо вам допомагати, тобто я побачила це бажання. Ну, це, звичайно, дуже непроста історія. Тобто, може піти на ті речі, там йдуть декілька років. І це там іноді буває дуже складно довести, особливо коли починають займатися цим, ну, дійсно професіонали-юристи, які розуміють, де ці активи ховаються, як треба довести, яким чином ця компанія в чорному, вона пов'язана з урядовцями. І там навіть не доведено, якщо урядовець вчинив цей злочин чи ні. Тому що зараз, якщо ти знаєш, ні Янукович, ні Курченко, здається, досі не оголошені у розшук Інтерполу, тому що там іде перевірка на те, що вони нібито як політичні, у політичному там, скажи мені, я не забула слово. Тобто як політичні переслідування? Чи так, політичне переслідування, так. Тобто вони проходять досі перевірку на політичне переслідування, там, тобто вони вважають, що там це можна якимось чином довести, і є позови до Європейського суду, як відомо, тобто вони там теж не здаються, скажімо так, хочуть щось зберегти для нащадків. Ще хочу наостанок, власне, по цій рубриці сказати, що 14 мільйонів гривень пройшло через банк Курченка, який Генеральна прокуратура зупинила, як вони кажуть, правоохоронні органи, не знаю хто, вони йшли на фінансування сепаратистів на Сході. Тобто Сергій Курченко також, хоча ніби він уже персона з минулого, він також бере участь в нашій сучасності, і, на жаль, на тому темному боці. Дякую тобі, Сівгіль, що ти прийшла до нас. Дякую за запрошення. Будемо стежити за Сергієм Курченком, тому що він представляє небезпеку для цієї країни досі. Отже, це була рубрика «Спадок Януковича». Буквально через хвилиночку ми повернемося у студію, будемо говорити з народним депутатом Сергієм Капліном про наступні дні, тобто завтра буде дуже бурхливий робочий день у Верховній Раді.